Ввечері 30 вересня 57-річний мешканець 5-го будинку на вулиці Тарнавського у Тернополі звично вийшов у магазин. Дорогу переходив по пішохідному переході. Проте це не допомогло уникнути лиха. Чоловіка збила легківка. На смерть. Сталося це близько 20:30. Вісім, начало дев'ятої я положила дитину спати, через хвилин 20, пів дев'ятої може так, було дев'ятої, так, точно. Так, пів дев'ятої години вже лежить. Я чув той звук, то та як вліпило, як балон зірвав газовий. Смерть засвідчили медики швидкої, які одразу приїхали на місце аварії. Водій та пасажир мерседеса, який збив чоловіка, залишились живими. Водій з місця події втік, проте уже незадовго його розшукали правоохоронці. За кермом легківки був 27-річний тернополянин. Лікарі підтвердили – на підпитку. Коли я прибув на місце події, збоку був пасажир даного автомобіля, який сидів. Я прибув на місце події десь хвилин за 10 після повідомлення. Сидів пасажир автомобіля, значить, водія на місці не було, пізніше підійшов водій, але тут зараз особу встановлюється, даного водія, мається на увазі. Вони є просто люди, можуть чинити самосуд над даними людьми, які тут є. Люди стверджують, причетні до аварії намагались стерти сліди. Я не знаю, чи це водій, чи це хто, але я бачив молодого хлопця, який підходив до машини передньої дверки і щось там витирав. Та якби ніби свої відпечатки пальців. Це все, що я бачу. Я його підійшов до нього, я зразу забрав його від машини, і там підбігли ще хлопці, скажімо так, дали йому по морді. Мешканці сусідніх будинків, які збіглись на місце аварії, справді були налаштовані рішуче. Ця трагедія стала останньою краплею. Ланцюг аварій, які трапляються на їх вулиці, кажуть, безперервний. Та у нас щотижня їхав. Остання аварія у нас була як в Тернавського, як чуть в дома не в'їхали, зверху розігналися, і аж там чуть в домі не затормозили, в дерева добре, що їх зупинили. Тут теж жінку на смерть. Так само, на пішохідному збили. Жінку на смерть. Відколи вулицю Тарнавську відремонтували, водії себе у швидкості не обмежують, розповідають тернополяни. Люди бояться відпускати дітей до школи, адже навіть пішохідні переходи не гарантують їм безпеку. Тому вимагають обмежити на дорозі швидкість руху автомобілів. На шумополоси і лежачий поліцейський. Що ми саме перше просимо? Бо тому що дуже багато поганих випадків трапляється на тій от дорозі і на цьому от переході. Якщо так, значить мають бути хлопці в погонах, які тормозять їх. Розумієте, мають бути денно і ніч. Якщо не маєте, не можна поліцейський поставити міліціонерів. В автопригодах на пішохідних переходах винні як водії, так і самі пішоходи, пояснюють міліціонери. Коли обривається життя, пізно шукати винних. Тому правоохоронці закликають бути уважними усіх учасників дорожнього руху. В правилах чітко написано, щоб вони приходять пропустити групу пішоходів, а відповідно тут пішоходи ходять по одному, по двоє, ну, і аварії трапляються досить часто, це раз. Ну, відповідно, і водії звертають увагу саме на проїзд пішохідних переходів. Тут є неповага як з боку водіїв, так і з боку пішоходів. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження.